Ой, мама, шики дым, шики дым. Ой, мама, шики дым, шики дым. Ой, мама, де ж мій шики дым? Головний шики дым України Віктор Павлік сьогодні в програмі «Дай покататися». І я, кульбаба, заберу його турецького скакуна. Поїхали! Я чекаю на Віктора Павліка та тримаю його монстра в своїх руках. Ти неправильно стоїш, я тобі скажу. Чому це так? Ну я тобі зараз покажу, як це стоїть. Привіт. Вау, Дімка, як ти змінився, класно. Що таке? Привіт. Де наш красавець, скажи мені? А, Діма захворів. Що сталося, що ти замінила мені? Осінь, що ти сьогодні замінила мені Діму? Дощ, дощ. Ти мала одну ногу поставити на підніжку, покажи мені, а другу на колесо. Значить, виходить, сюди. Якщо ти мені дозволиш. Ставиш сюди. А, ти не дістаєш, тебе за короткий. Якщо ти дозволяєш, я буду тут. Класно. Добре, так, як твої справи? Машина все рівно застрахована. Як ти дивишся на те, що я буду сьогодні керувати твоїм авто? Ти знаєш, Іри, скажу тобі чесно, дуже негативно. Дуже сильно негативно. Тому що для мене жінка за кермом – це вбивця. І саме завжди, коли я їду по дорогах, і якщо я починаю десь обганяти або робити якийсь маневр і бачу, що машина мені мішає, я 100% знаю, що в цій машині сидить дівчина за кермом. І так і є, коли ми обганяємо, я кажу, Володя, тільки не сигналь, будь ласка, не настраш мені дитину. Так ти вважаєш, що це перша вбивця на дорозі? Ну ні, ну ти така вроді не похожа на вбивцю, в принципі. Ти більш схожа просто на гарну дівчину, на хорошу ведучу. І я сподіваюся на доброго шофера, якщо забереш сьогодні мою машину. Дякую. Сьогодні будемо грати за моїми правилами гри, так. Тому що ти погодився. Так що я заберу і буду цілий день кататися. І буду за нею робити все, що завгодно. А що мені за то буде, ти скажи? Мені за то, що буде. А тобі буде сюрприз після всього того, що ти зробиш. Хороший? Тому що ти будеш сьогодні... Наказаний. Мачо. Але з відбійним молотком. Мені краще тобі на гітарі заспівати, стати на коліна. Оце ти будеш робити вдома. Так? У хаті. А сьогодні... Ти будеш дороги ремонтувати. Ми, що я буду робити? Ремонтувати дороги. Це так, як в цьому кліпі дівчата там на півголі? Satisfaction. Ага, satisfaction. Якщо ти захочеш, то будеш... Сьогодні я буду satisfaction. Come on, yeah! Добре, бригада ремонтників на тебе чекає. Вони тебе навчать робити цю справу, а також їздити на катку. О, а ти, коли я буду їздити на катку, сядеш біля мене поруч і будеш satisfaction. Домовилися? Домовилась. Так, тоді хочу, я тобі здав машину. Да. Здав машину, давай я тебе... Помогіть! Так хотів тебе взяти. Круто. Значить, я тобі здаю ключ. Дивися, як він робить, дивися. Добровільно. Раз, два, раз. Так добровільно все робиш. Ну, ти не ламай мені ключі. Зараз це моя справа. Я тебе ламаю. Він не хоче віддавати мені свою лялю. Я просто прощаюся зі своєю лялею. Не сумуй. Бережи себе. Щасливо. До зустрічі. Чао. Дай попрощайся. З Богом. Дивись далі. Satisfaction по-українськи. Нам хліба не треба. Роботу давай. Віктору Павліку не дає спокою слава Бенні Бенасі. Ну, це, звичайно, не satisfaction, але дуже було схоже. Сьогодні я заміняю Диму Шепелева, я Ирина, вы меня знаете как Кульбабу. Нахожусь я в машине Виктора Павлика. Этот Land Rover настоящий монстр, он может пройти по любым дорогам. Он очень мощный. Круто! Дай Бог счастья, здоровья! Вот это техники нагнали, а?
Ну що, піду знайомитися з бригадою, з якою мені сьогодні працювати, мабуть, цілу зміну. Я так і не знаю, чи я буду руйнувати асфальт, чи класти його. Подивимося. Я думаю, вам будет интересно теперь увидеть, что увозит с собой Виктор Павлик в машине. Начну с этого рушничка. Этим рушничком он вытирает ручки, вытирает личико, когда умоется, а потом на него садится попой. А потом опять умоется, вытирает себе ручки и личико. Дай Боже счастья, хлопцы, дай Боже! Бригадир, да? О, с бородой. Борода, бригадир? О! Дай Боже счастья. Ой, це мені казали, що я сьогодні маю з цією штучкою. Да. А що таке мале? Та давайте старі, мені нормально. Аптечка у него очень большая, разбросана, в общем-то, по всей машине. Тут и мази, и таблетки, и капли в глаза, и вот баночка, что-то мне желтенькая водичка, и что-то мне напоминает. На анализы похоже. Нет, это мед. Так а что делать? Подожди, я стану на... Что делать? Нажимай. И что? А когда держать? Двумя руками? Помимо еды, аптечки, дисков, всего прочего, в общем-то, я нашла таких интересных обезьянок. Ну, все знают наверняка, что они означают. Ничего не вижу, ничего не слышу, ничего не говорю. Я думаю, следуя примеру этих обезьянок, Виктор Павлик уходит в себя, в свой мир. О! Нам хлеба не надо, работу давай. Бардачок. Достаточно легко это работать. Ну, в этом бардачке большой бардачок. Дима Шепелев мне рассказывал, что обычно звезды возят с собой фотографии, очки, а также парфюмы. Проверим, правда ли это. Так, за Иру, за М1, за знімальну группу, за тата, за маму, за всю родину и за самого себя. Фотографии обнаружены. Их тут целая пачка, как видите. Наверняка раздавать своим фанатам. Ладно, парфюм. Лямбре. Я не знаю, но, наверное, в его вкусе. С этим покончено. Им классно, они катаются, а мы работаем с хлопцами. Сзади я нашла прикольную куртяшку. Частенько его видела где-то в газете или где-то. О, даже две куртяшки. Надо будет потом одну померить. Я до хлопцы стану, до бригады, ну что ж вы такие? О, слушай, сфотографировать бы я не подумал. Обложка, альбома нового, обложка. Я вчився на газоелектрозварювальника, тому я би зараз великим задоволенням трошки зайнявся сваркою. О, оце моя професія справді, подивіться, будь ласка. Дуга зловлена, сварка йде, окалина падає чоловіку в черевики. Газетку. Наверняка тут о ньому щось пише. Да, любовь не з першого взгляду. І, кстати, показують тут його третю жену і його третього ребенка. Есть фотографии интересные с этой женой. С последней он уже прожил 13 лет. Это рекорд. Роботу в певній мірі закінчено. Об'єм, поставлений переді мною, завершений. Сказали хлопці, що на відмінно. Як приклад цього всього, грязні мозолисті руки. Бачите, які вони чорні? О, ну коротше, я здаю. Відмінний молоток здаю, інвентар здаю. Асфальт розбито. Тепер цей асфальт треба зібрати, скласти до ковша, а далі будемо думати, як покласти новий асфальт. Отак ми і робимо наші справжні українські дороги. Здесь ми побачили майже все. Залишився
багаж. Як кажуть, війна війною, а обід по розкладу. Далі у програмі. Чим Віктор Павлік примусить розплачуватися Іру Кульбабу? Ні-ні. Ну, я вже приоделась, як ви поняли. Говорять, що маленькі жінки рождені для любви. Судя по всьому, мужчини теж. А ще... Невысокого роста люди любят большие вещи. Ну, это как компенсация. Я тут нашла много всего большого. Например, большой багажник. Это мне напоминает историю с сумочкой дамской. В маленькой сумочке всегда бардак. А чем больше дамская сумочка, тем больше в ней бардак. Так вот, я смотрю, здесь большой-большой багажник, и в нем много-много бардака. А еще много больших вещей. Ну что, хлопцы, как я уже сказал сегодня, война виною. А обідня перерва по розкладу, правильно? І тут, пам'ятаєте, як у фільмі «Джентльмени удачі» бензин зі слиною мочою смішав, пам'ятаєте? П'янство бойня, як алкоголя, так? На роботі ніхто не працює, нічого, хлопці мерзає. От. І в нас такий легенький обід. Мені стидно лазити по чужим вещам, а приходиться, тому що сьогодні іменно така задача стоїть передо мною. Дима Шепелев, поскорее выздоравливай. Нож. Не знаю для чего, но нож здесь есть. Здесь есть костюмы для гастролей. Их много. Здесь есть плакаты Виктора Павлика. Вся его жизнь в этом плакате. Оно состоит, вот этот большой, состоит из маленьких-маленьких фотографий. Если присмотреться ближе, то это все можно увидеть. День. Дай Боже. Ой, він якийсь трошки алкоголем віддає. Але це так модно. Так, ну що, хлопчики, розбираємо їду. Ну, смачно! Приятного апетита! Слава Україні! Спасибо! Слава Україні, він каже спасибо! Кейсик большой и тяжелый. А здесь что мы находим? Виктор Павлик. Видеокассета. Диск Виктор Павлик. DVD Виктор Павлик. Календарик Виктор Павлик. Короче, здесь очень много Виктора Павлика. Третя частина роботи зроблена. Розбита частина асфальту, як ви вже бачили. Ну, це, звичайно, не satisfaction, але дуже було схоже. Тому що я так якісно, напевно, щоб ніколи не розбив, не згадавши Ірину, яка забрала в мене машину. І весь час, розбиваючи асфальт, я думаю, як же ця дитина їде, бідно, за кермом. Машина ж велика, велика, як вона сказала, монстр. Але вона все їде і їде, я так думаю. А я все асфальт розбиваю. Тепер його збираю, цей асфальт. Ага, це значить, я погано розбив, виходить. Время, наверное, прийшло вже перевірити мотор цієї машини. Поехали. Ну, а теперь расскажу о самом герое. Виктор в следующем году будет праздновать 25-летие своей творческой деятельности. Помимо того, что он заслуженный артист Украины, его также можно назвать заслуженным художественным руководителем ансамбля. Вот
начинал петь в своем районе, в Тернопольской области, с ансамблем «Via Everest». Позже он служил в армии, и там знаете, что он делал вместо утренней зарядки? Он пел песни уже в ансамбле «Мираж 2». И последние полгода службы он даже был художественным руководителем целого полка. Давай, давай, садись. А вот и наш сюрприз для Виктора Павлика. Служил Виктор в Узбекистане. Там же он встретил свою вторую жену и первый автомобиль «Жигули» 11 модели. Почему Виктор приобрел эту машину именно там? Ну, потому что в советское время в Узбекистане «Жигули» стоили гораздо дешевле. И таким образом он решил сэкономить. Но он-то не знал, что он будет ехать аж целую неделю на Украину. И по пути домой он просто растратил 2000 рублей. Это только на дорогу, на переезд, на растаможку. И по возвращению в нашей стране случилось много всего разного в политике. И поменялись рубли на купоны. И у него не было денег на то, чтобы заправить свою машину и ездить по своей родной стране. Ну что, любимая, после відбійного молотка, та після шухлі, після лопатки, я беру до рук мітлу. Чому я собі згадав, взявши мітлу? Одну штуку. У мене бабуся моя, бабця вже покійна, вона пропрацювала 55 років двірником. Вона все життя вставала о 5 годині ранку і в 12-й чи в першій ночі вже лягала спати. Раненько вставала, пізно лягала. І весь час я пам'ятаю бабусю з мітлою. От сьогодні в мене є шанс, бабцю, щоб ти мене бачила там з небес, щоб ти мене бачила з царства Божого. Як я працюю? Я працюю во ім'я тебе. Когда Виктора останавливает ГАИ по пути, у него есть на этот случай пачка дисков с песней «ДАИ присвячується». И он вручает такой презентик. Но чаще всего его отпускают без всяких там презентиков, потому что личность узнаваемая, как-никак, звезда. Вы не мешайте нам працювати, ездите вы тут, ездите. Разъездились. Працювати не мешайте. Я правильно кажу, хлопцы? Я, правда, все с их стороны кричу, ночью надо работать. Ну, закінчивши замітання, я конкретно, кажу, знаешь, тёща питає зятя, каже, синку, а ти не бачив віника в хаті, знаєш? Він каже, мама, вам нашу, поприбирати чи політати? Ну так і я, закінчив свою роботу, я полетів. Наша Таня дуже тихо, громко плаче. Уронила в річку Таня м'ячик. Скоро выйдет на свободу хачик, ай, мамаджан, и достанет олимпийский мячик. На Виктора Павлика записано 3 автомобиля. Land Rover, на котором я сейчас еду, и 2 стареньких Saab. На одном из них катается его же директор, а на другом его друг, священник в Днепропетровске. Нітя, ти де? Ні, я розумію, що ти з лопатою, але я ж приїхала. Та ну я так. Нічого я тобі не збирався нею робити, хіба політати тебе посажу. А ти зі мною? Сідай. Разом. Ладно, полетіли. Полетіли! Я маю до тебе декілька запитань. Якісь квешенси, я зрозумів. Що ти тут робиш? Скажи мені, машина в нас хоч ціла чи ні? Ціла, все гаразд. Дивися, робочі на тебе не дочекалися, бачиш?
Це одна. Що це таке? Це мозолі сплошні, подивися. А що ти тут робив? Лопатою махав. Та ладно. Ти скажи мені, машина ціла, все нормально? Все добре. Можна не хвилюватися? Все добре. Але ти дуже гарно задом, до речі, доїхала, мені дуже сподобалося. Дякую. Серйозно, було дуже шикарно. У мене до тебе декілька запитань. Давай. Скажи мені, будь ласка, що таке шикий дим? Або покажи мені його. Ні, я тобі не покажу. Будь ласка, можна я тобі так не покажу? Так що це? Ні, ну давай хай залишити таємницю, я тобі по закінченню передачі розкажу. Через те, що якщо я розкажу це все людям, то вони все будуть знати. А я не хочу, щоб вони все знали. Я тобі хочу ексклюзивно це розказати, розумієш? Мені цікаво теж... Де той презент мій? Давай мені презент, ти казала. Після запитання. Ти мені скажи таку штуку. Добре попрацював, але мені треба знати. А скажи мені, чому ти спізнилася? Коли ти в останній раз був у Туреччині? В Туреччині останній раз я був, ну, недавно, там, місяця два тому назад, півтора, може. А що ти там робив? Відпочивав і виступав, співав. Танець живота ти вмієш робити? Ні. Ні, ну я співати вмію по-турецьки, я вмію розмовляти по-турецьки і вмію дивитися, як це роблять інші люди. Ну, про це чуть пізніше, тому що мені зараз дуже цікаво знати про твою кров. Я знаю, що ти мав дуже цікаве дитинство, яке ти нікому не розказував. Що але ти мені на увазі? Ти розповіш? А що ти маєш на увазі? Я маю на увазі про твоє дитинство. Ага, я зрозумів. Хтось вкрав. Я тобі вже доложив, я зрозумів. Ну, насамперед, з турецькою кров'ю в мене нічого немає пов'язаного.